ж, ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, Руслан Коцаба. Зі мною в студії о цій годині будуть політолог Олег Саакян та політичний експерт Сергій Биков. Доброго вечора. І найближчим часом поговоримо про таке. Аграрії перекрили центр столиці через ринок землі. У Страсбурзі відбулися словесні баталії щодо мовного питання. Українці більше вірять у Святого Миколая, ніж у Діда Мороза. Аграрії перекрили центр столиці, бо виступають проти запровадження ринку землі. Люди тримали плакати з написами «Ні продажу України». Активісти пообіцяли не йти з місця, поки парламент не зніме з розгляду відповідний законопроект. Разом із аграріями були і представники Нацкорпусу. Вони оголосили безстрокову акцію протесту проти запровадження ринку землі. Ну, ця тема, я розумію, що вона вже не сходить з новинних стрічок котрий день, але разом з тим всіх людей хвилює, і коли ми бачимо, що люди, яких врешті-решт 25 років накручували тим, що земля не може бути товаром, але, як виявляється, може бути під якимись фіктивними угодами на 49 років, як то кажуть, взята в оренду невідомо ким і з якими нотаріусами, і таким чином теж виснажується. І тому, власне, хотів би, щоб ми зараз пояснили глядачам, чи є дійсно серед тих аграріїв, які були в центрі міста, справді люди, які знають, що таке з 6 ранку до 11 вечора працювати біля землі, справжні аграрії, і чи допустимо нам в Україні зараз той закон, який пропонується, проєкт. Отже, почнемо з вас, пане Сергію. Направду, ситуація доволі цікава і складна тим, що те, що сьогодні існує в нас, це фактично прихований ринок землі, причому в найгірших його проявах. І ця ситуація, вона є неприпустимою. Направду, вже земля здебільшого знаходиться у власності холдингів, а можливостей до оброблення землі для фермерів мінімально. Ризики по можливості рейдерства, захоплення землі тощо, вони існують її доволі високі. Більш того, продати землю сьогодні можна по сірих схемах. Є тому багато різних варіантів, заходити в Google, можна загуглити і побачити. Тобто все це існує і фактично вироджується. Чому? Тому що якщо агрохолдинги володіють землею, вони її виснажують і відповідно через 10-20 років, чому там оренда на 49 років? Да тому що 49 років навіть нікому не потрібно буде. Тому що через 20-30 років ця земля буде повністю виснажена. Тому що якщо це фермер обробляє, він розуміє, що для нього ця важлива, земля важлива через 40 років. Більш того, він хоче її передати дітям, він хоче, щоб діти могли її продати, можливо, через 50 років. Тобто ви прихильні, щоб земля стала товаром? Безумовно, земля, але не земля, а право землекористування землею. Чому? Тому що земля – це, ресурс, який не доростає. Його скільки є, так і є. Раз. Його неможливо збудувати. Це будинку можна добудувати ще поверхів тощо. Два. Земля – це прості життєдіяльності, які дуже взаємопов'язані. У вас, у мене, у Сергія поле. Ми з ним обробляємо, ви просто поїхали до міста і не обробляєте свою ділянку. А у вас заводяться там миші, бур'яни тощо. Вони лізуть на наші ділянки. І ваш невикористований пай – він загрожує нашим посівам. Або ще є якийсь Іван, який бере своє поле пестицидами, губить, і він навіть не чіпає наших полів, окей. Але вода під ним, вона взаємопов'язана, і потім в селищі просто через 50 років від онкології півсела помре. Відповідно, мають бути засоби, яким чином це контролюється, тому що земля – це не автівка, яку взяв, хоч в стіну розбив, і все. І то в нормальних країнах ти за утіль заплатиш, тощо і так далі. Але те, що пропонується – це нічим не покращення ситуації. Це фактично її легалізація, закріплення, більш того, спалювання шансу на те, що ця ситуація може коли-небудь змінитися на краще. Дякуємо, пане Олеге. Зараз, перед тим, як пане Сергію надати вам слово, я собі пригадав, коли ви сказали про три ділянки, що коліжанка кума моєї мами, вони теж мали дачу, і так сталося, що вони її не обробляли. І коли там сусіди сказали, слухайте, тут кульбаби, в тебе все заросло бурянами, а вона каже, вона міська така жителька, вона якби далека від тих всіх проблем. Вона каже, боже, як у неї дуванчики красиво цвітуть, вона ж все так красиво. Тобто, у всьому можна знаходити позитив. Пане Сергію, іде питання про те, щоб роз'яснити людям, до речі, коротенька відповідь, ви прихильник, щоб земля була товаром? Земля не може бути товаром, оскільки земля – це засіб виробництва. І тут Олег цілком вірно. Все зрозуміло, тому що в нас зараз іде поділ суспільства за цим питанням. Отже,
Чи можна було би вам, як експерту, трошки розтлумачити, в чому ймовірно може бути різниця між вітчизняним латифундатором і ймовірним закордонним, який теж хоче зайти сюди, щоб, власне, не забудовувати, а займатися сільськогосподарським виробництвом? Тут ключове питання у тому, який аграрний устрій ми робимо для України. Який ми визначаємо аграрний устрій для України. Ну, ще Яценюк сказав, що ми аграрна супердержава. Аграрні держави бувають різні, але аграрних сировинних держав, або взагалі сировинних супердержав не буває, не існує. Навіть Іспанія, коли вони жили за рахунок американського золота і знищили своє промислове виробництво, вони зрештою збанкрутіли. Тобто навіть така сировина, як золото, не дозволила Іспанії розвиватися. Тим паче, що казати про там, аграрні культури, чи там, про певну там, пшеницю, про певну... Ні, ну, взагалі, йдеться про монокультури, які засівають зараз, теперішні латифундисти, як монокультури на величезній площі. Зернові та олійні культури, цілком вірно. Тобто, так. Коли ми вирощуємо зернові та олійні культури, ми використовуємо великі земельні площі і отримуємо прибуток з одного квадратного метру землі, приблизно $3. Якщо це обробляє фермер, фермер робить мале фермерське господарство, мале сільськогосподарське виробництво або середнє сільськогосподарське виробництво, вони отримують прибуток приблизно $40 з одного квадратного метра землі. Тобто порівнюємо ефективність використання. Ви так, $3 та $40. Ви так рекламуєте, що, щоб зараз люди не кинулися у фермери, вони навіть не знають, як проблема для фермера взяти по лізингу техніку чи якийсь нормальний кредит. Я вам скажу, головне питання – це землі. Бо на тих аукціонах, які пропонує влада, фермер не зможе конкурувати ані з вітчизняними, ані тим паче з міжнародними латифундіями, міжнародними транснаціональними корпораціями, які мають необмежені фінансові ресурси. Більше того, навіть ті фермери, які куплять землю, якщо все ж таки цей закон про розпродаж України таки ухвалять, навіть ті фермери, які отримують собі землю і придбають або ще якимось чином, вони зрештою за 5-7 років збанкрутують, оскільки великі транснаціональні корпорації зможуть демпінгувати і зможуть тиснути та шляхом такої собі випаленої землі знищувати усе інше аграрне виробництво. І інші малі фермери не зможуть працювати, бо малий фермер, малий сільгоспвиробник не може працювати собі у збиток. Я вам тут погоджуюся. Але великі корпорації не просто це можуть робити. Як правильно писав один з американських філософів, і потім його цитував Карл Маркс, що немає такого злочину, на який не піде глобальний капітал, заради прибутку у 300%. Знаємо, але при тому всьому ми прекрасно розуміємо, що в сільськогосподарському виробництві стандартні схеми, ринкові закони не працюють. У нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви, питання? Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Будь ласка. Я що хотів обратитися до тих людей, які хочуть продати свій пай. Я дуже сочувствую їм, таким наївним. Просто хочеться сказати, хто ж вам дозволить такі гроші на себе тратити, коли в нас в нашій країні навіть у бабушек гробові і ті вибивають з таким жорстокістю. А потім за тих, хто хоче голосувати за продажу землі, я хотів би спросити, вони готові взяти на себе свої ці смерті, які пройдуть в результаті цьому, на свою совість? І просто подумайте серйозно. Дякуємо, дякуємо. Ну, при тому всьому, я особисто, я міський громадянин, я міщук, так би мовити. Тобто я народився, виріс в місті, живу в місті, і мені тема землі, наприклад, не цікавить так особливо. Але при тому я дійсно розумію, що ще й, навіть якщо земля стане, ну, згідно цього закону, проекту закону, якщо проголосують, товаром, то не факт, що ми знайдемо бажаючих, які захочуть на тій землі працювати, бо тому що це дуже важкий бізнес, і він не є прибутковий, як, наприклад, Євросоюзу, там, де є гарантована дотація там 300-350 євро на гектар. Ні, він може бути прибутковим, може бути надприбутковим, але ризики завжди дуже високі. Якщо немає системи, яка тобі гарантує, що якщо цьогоріч, наприклад, кліматичні зміни не вражають тощо, то ти не підеш по світу побиратися. Тому потрібні ці системи, потрібна індустрія.
Коли йде мова про ринок, ринок потрібен не для того, щоб щось продавати. Ринок потрібен для того, щоб гарантувати якість товару, для того, щоб дати умови для цього. В чому різниця між стихійним базарчиком біля метро і між облаштованим нормальним ринком? Ми ж з вами всі чудово розуміємо. Ну, як мінімум. Біля метро дешевше. Певна територія. Так, але якщо це нормальний ринок, то на ньому а є каналізація, є електрика, є ділянки, є санстанція, є контрольні ваги, є тощо. Те, що має працювати, беремо нормальний ринок. У нас цікавить дешевше товар. Так от, історія. Дешевше сир завжди в мишоловці. Бо та інфраструктура, вона удорожує продукцію. Розумієте, дешевий сир, він в мишоловці. І коли ви підхопите ботулізм від того, що купили щось дешевше, якісь розморожені курчата біля метро, які продають, то, скоріше за все, потім ви подумаєте, що, мабуть, так якось не потрібно робити. Тому у всіх нормальних країнах за це взагалі кримінальна відповідальність, тому що це ризик здоров'ям. Так і само з ринком землі. Ринок передбачає певну інфраструктуру. Він має, а, гарантувати систему страхування тощо для аграрія, б, доступ до фінансових ресурсів, до інструментів лізингу тощо, в, це має бути інфраструктура збуту, підтримка по збуту цього. 4. Це має бути логістика, яка дозволяє цим займатися. Ну, і нормальні кредити. І тощо. Ну, фінансові ресурси вже так сказали. Це має бути захист цієї власності, тобто нормальні суди тощо. Без всього цього фермер так чи інакше буде примушений і приречений на поневіряння. Більш того, якщо ми говоримо про те, що ринок землі Україні потрібен, то навколо чого він має бути? Держава не може ставити собі як ціль розпродаж землі. Це не завдання держави. Завдання держави – це займатися економікою. Що таке економіка? Це облаштування життя людей, конкретних людей, на конкретній території. І тоді завданням є як умова якісніші, кращі умови для того, щоб максимально ефективно конкретні люди могли використовувати конкретну територію і не страждати ані територія, ані люди. І це єдина можлива формула, яка знайдена в світі – це фермерство. Тоді завдання мало би бути створення інфраструктури підтримки фермера і створення ринку, де одиницею буде фермер. Ну, а інакше так, воно не буде працювати. А потім зайде Монсанто. Пане Сергію, мене цікавить, я вам хочу задати питання, стосовно наших вітчизняних латифундистів подейкують, що саме вони, боячись, що коли земля стане товаром і треба буде за неї заплатити реальні гроші, а не тримати землю в користуванні під якимись фейковими угодами на 49 років, і саме вони фінансують частину протестувальників, які зараз оце двіжують і в центрі Києва, і під Верховною Радою в урядовому кварталі. Це дуже гарний міф, але він розбивається одним конкретним фактом. Будь ласка. Головний лобіст ринку землі, пан Мушак, є радником прем'єр-міністра України пана Гончарука якраз питання аграрної реформи. Тобто він є лобістом корпорації «Кернел», які мають земельний банк 570 тисяч гектарів. Ну, скажіть, будь ласка, хіба за такої теорії, яку ви озвучили, «Кернел» не є, навпаки, прихильником продовжувати мораторій? Ні, але «Кернел» розуміє, зараз вони скуплять цю землю, і будуть повноправними власниками, і не будуть відповідати за якість цієї землі, зможуть там вирощувати, що вони хочуть, як вони хочуть, і абсолютно безконтрольно. Саме тому такі латифундії, як «Кернел» і їм подібні, і проштовхують ринок землі. Хоча вони не розуміють того, тієї соціальної складової, тієї соціальної компоненти, яка покладена на земельний устрій взагалі держави. Тобто можна продати один раз, держава один раз може продати землю, але потім повернути її за жодними міжнародними судами вона не зможе. Навіть Стокгольмський арбітраж нам у цьому не допоможе, хоча там з газом нам все ж таки допоміг. Тут ситуація буде інакша. Друзі, ви ухвалили закон, ви розпродали свою землю, ну тепер, вибачте, це не ваша власність. І націоналізувати цю землю потім, коли люди будуть страждати від голоду, а наступна економічна криза, вона планує, що вона буде саме продовольчою кризою. І якщо вводити такий абсолютно нерегульований ринок землі, як пропонує нам зараз «Слуга народу», ми побачимо досвід латиноамериканських країн, коли вони зрештою страждають від голоду. Тобто зараз, за останнім звітом ООН, близько 5% усіх жителів Латинської Америки голодують.
І це якраз ті країни, де вели такий так званий ліберальний ринок землі. Я мушу просто, бо бачу, що у вас подібна точка зору, і тому я в даній ситуації виступав як в ролі адвоката диявола. Хоч з іншого боку, ви розумієте, я хотів би от нагадати, от ви говорите документи. Знаєте, от мій дідусь, він мав 30 моргів поля. Я не знаю, зараз там можна перевести в гектарі. І 1,5 гектара мав в панському лісі, власне, дубина це називалась, тобто дубовий гай. І я думаю, ви кажете про документи, він теж казав, що в мене є антибіляція, тобто документ права власності. Дідуся немає, документів немає, прийшли більшовики, зорали тако тракторцем перед хатою, сказали, у вас нема поля, 13 дітей, рятуються як можуть. Діти розбіглися по цілому світу. Ну і зараз фактично з тої родини тільки один молодший батько, молодший брат мого батька вижив. Тому я кажу, що гарантії держави теж не можуть, виявляється, слугувати якоюсь гарантією. Бо тому що держави теж вони відозмінюються. Ну, я думаю, що не будуть вони Руслане, зараз... я вам скажу більше. Тут у якраз аграрному секторі останні усі рейдерські скандали, скандали з рейдерськими захопленнями останніх там 2-3 років, вони стосувались у 80% саме питання полів, власності на поля. Тобто там захоплення рейдерське якихось готелів чи промислових виробництв, воно було мізерним порівняно з цим. Є велика проблема, що в нас нотаріус, який знаходиться, наприклад, у Закарпатській області, може сьогодні спокійно переписати право власності поля у Миколаївській області, взагалі туди не приїжджати, на абсолютно третю особу, яка ніколи не мала стосунку до цього поля. І українські фермери, українські сільгоспвиробники лягають спати, вони знають, що це їх ферма, це їх поле, а потім зранку перше, що вони роблять, це не так, як ми з вами каву п'ємо. Вони спочатку заходять у реєстр власності і дивляться, чи вони все ще є власниками цієї ферми, цього поля. А потім ще виясняється, вже на завершення цієї теми, виясняється, що потім, навіть коли вияснили, що вони є власники, приходять кілька людей в камуфляжних костюмах з автоматами, так звані сільськогосподарські рейдери, своїми джондірами, своїми там сучасними комбайнами, збирають урожай, і він потім може йти навіть наш самий, як то кажуть, справедливий суд у світі, наш український суд, іти оскаржувати. А я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки, нагадую, безкоштовні. І в нас, до речі, є дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви і звідки ви? Ваше питання. Вінниця, Кодяти. Будь ласка, питання. Питання. Ось біля мене, не так далечко, 8 років засіюється земельна ділянка одною кукурудзою. Я житель села Сігнала Сокілецької сільської ради. Якби мені надати 2 гектари землі, не з'явилося об'ємів, немає запасів в сільській раді. Я цього питання не зрозумів. Дякую. Ну, от я такого дивлюся і дивуюся цьому всьому, що робиться. Дякуємо. Дякую вам за те, що активні, що дзвоните. Але суті всього, що ми якраз говорили, що вітчизняний латифундист при теперішній продажності державного чиновника, екологічної служби, там є земельна інспекція і тому подібне, він теперішній латифундатор, він так само виснажує землю, можливо, навіть з криком «Слава Україні!». А ми переходимо до наступної теми. Завтра учасники мінських переговорів проведуть відеоконференцію щодо обміну полоненими. Напередодні у столиці Білорусі так і не знайшли спільного рішення з цього питання, і представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма каже, що намагається зробити все, аби до Нового року звільнити людей хоча б якусь частину. Вдасться чи не вдасться, невідомо, сказав пан Кучма. У той же час Валерія Лутковська, яка представляє Україну в гуманітарній підгрупі, назвала представників так званої ЛНР винними у зриві переговорів щодо обміну полонених. При цьому, за її словами, списки на обмін вже є. Хотілося б, звісно, щоб от перед Новим роком, перед Різдвом, коли всі чекають чуда, щоб полонені по обидва боки повернулися в свої сім'ї. Як ви думаєте, що дійсно цьому заважає? Ну, знаєте, тут відповіді можуть бути з різних площин. Ми з вами хочемо, а інші
Я не певен, тому що там баби ще наражають. Тобто для нас з вами це дуже серйозний показник, тому що Україна цією війною змінилася. Для нас людське життя, навіть тих людей, хто потрапили в полон, навіть тих людей, хто залишився на окупованих територіях, вони є цінністю. На відміну від того, як було в радянській добі. Ми пам'ятаємо всі радянські книжки, які побудовані на міфі, що врагуня здається наш гордий варяг. Якщо хтось здався в полон, то ну що, зрадник. Якщо залишився на окупованій території, потім потрібно через концентраційні лагері прогнати, тому що інакше ну зрадник, мабуть, шпіон, а інакше як же ж він там при німцях залишався. І от ми бачимо, як за ці роки війни у українців змінилося сприйняття, що ми людей, які є заручниками, сприймаємо як своїх. І ми розуміємо, що ці люди, яких ми звільняємо з полону, це герої, які проходять ці тітяготи. Росія залишилась на тих коліщатах радянських, які були. І в них до сих пір всі ті міфи залишаються, і людське життя – це ресурс. Танк коштує стільки-то людських життів, умовно кажучи. А літак стільки-то людських життів тощо. Тому що людське життя що? Наражають ще. Для Путіна заручники – це вільно конвертована валюта, яку можна потім обмінювати, за рахунок якої можна розхитувати ситуацію, за рахунок якої можна обмінюватися. І тому ми і зараз бачимо, як фактично Росія у що грає? Перше, в обмінному питанні намагаються максимально виставити фронтиром окупаційні адміністрації з Донецька і Луганська. І таким чином говорять, що якщо хочете дійсно обміняти, то не з нами, а з ними говоріть. Ну, якщо ви дійсно хочете обміняти. Виставляючи першу мову. Друге, як ми бачили влітку, коли декілька разів зривалися обміни, для чого? Для того, щоб кожен раз піднімати градус очікувань в українському суспільстві, щоб кожен раз в Україні очікували, що ось-ось, мабуть, повернуть, батьки вже, рідні, діти їдуть до Києва зустрічати, а потім немає обміну. І куди ці люди йдуть? Йдуть на Банкову і говорять українській владі, а чому не звільнив? Ну зробіть хоч щось, бо люди доведені, доведені до віччя. І таким чином розхитують ситуацію. Тому завершую. Я думаю, що цей обмін частково, і це буде дуже добре, якщо відбудеться до Нового року, але в повному обсязі він не відбудеться майже ніколи. У Росії лава запасних, кого ще можна хапати, і от зараз, буквально сьогодні, по Криму нові є захоплені люди. Причому аполітичні тощо і так далі, щоб обмінювати. Я думаю, що більше вікно можливостей відкриється десь на фінішній прямій по підготовці саміту восени, навесні, перепрошую. Тоді для Росії буде важливо продемонструвати певний хороший контекст, щоб перемовини проходили не під питанням Путіну, а чому не обміняли до сих пір. І десь на фінішній прямій вони зможуть відпустити більше людей і таким чином продемонструвати свою конструктивність. Пан Сергій, ну, з вашої точки зору, бо дійсно ці цифри, вони корелюються. От, скажімо, вчора говорили, що 245 людей є заручників на окупованій території, тепер же говорять сьогодні 250. І взагалі оця відсутність... То, що ми не можемо сказати, що це є військовополонений, чи він заручник, бо тому що не визначено юридичний їхній статус, бо якщо, скажімо, військовополонений, відповідно, є міжнародні гарантії певні для перебування і тому подібне. Бо я на своєму власному досвіді знаю, що гірше тюрми і полону може бути тільки смерть. І дійсно, це одно діло, коли люди, які воювали, і вони знали, що їх можуть взяти в полон. А друге діло, що деколи абсолютно невинні люди, мирні люди, потрапляють у ці жернова війни. З приводу там, порядку обміну, я гадаю, що буде частковий обмін. І це поетапна реалізація обміну всіх на всіх. Тобто ми бачили один обмін, другий обмін, третій. Зараз ми будемо спостерігати також певний частковий обмін. Ну, ваш візаві сказав, пан Олег сказав, що є затримки. Хоч дехто сприймає ці затримки як конкуренцію між Зеленським і паном Медведчуком, що вони між собою конкурують. Хто саме буде зустрічати заручників на кордоні? Тут питання не в тому, не тільки у тому, хто буде зустрічати заручників у Києві. Ну, грубо кажучи, піаритись на них. Не піаритись. Ну, тут історія про пана Медведчука у тому, що він був щонайменше на останніх перемовинах, на останніх погодженнях з приводу списків повернення полонених, він був одним з головних просувачів українського питання. Ну, саме, він найбільше, здається, і саме завдяки пану Медведчуку ми повернули понад 450 українців, і це особиста його заслуга, незважаючи на його там якісь політичні погляди. Але він реально привозить українців і витягає їх з російського полону.
подобається нам чи там нашим телеглядачам. А як не може подобатися? Але це конкретний факт. Станом на сьогодні ще немає особи, яка привезла в Україну більше українців з російського полону. Добре, то таким чином, чи дійсно варто напряму домовлятися з так званими ЛНР-ДНР, як цього вимагає Путін? Що ви собі напряму домовляєтеся? Я ні при чому. Я гадаю, що це може призвести до такої умовної квазілегітимації так званих ЛНР та ДНР. І я гадаю, що усі перемовини з цими невизнаними самопроголошеними республіками необхідно проводити через Російську Федерацію, через Кремль. Оскільки ці квазіугруповання, вони абсолютно маріонеткові, вони абсолютно підконтрольні. І від тих так званих лідерів ЛНР та ДНР сьогодні не вирішується жодне питання. Тобто вони не є суб'єктами. Ну, я дякую, але мені здається, що і українська влада в геополітичному сенсі теж не є суб'єктом політики, а, напевно, все ж об'єктом. Ну, стосовно цього... Вони в регіональному рівні не є суб'єктом, а якщо говорити про суб'єктність міжнародну, на сьогодні взагалі про будь-яку країну можна сказати, що вона не є повністю незалежною, бо інтеграція світу дуже серйозна, тому можемо говорити про відносність цих незалежностей однієї країни до іншої і відносність взаємозалежностей. Тобто ви вважаєте, що Росія і Сполучені Штати Америки не є суб'єктами? Вони не є повному розумінні суб'єктами, якщо ми розуміємо абсолютну незалежність. Чому? Ну, наприклад, тут я поясню один Росія, момент. Ну, якщо просто банально на пальцях, да? Левова частка Сибіру на сьогоднішній день належить Китаю, китайцям, китайським компаніям повністю з поселенням, обробленням тощо. Раз. Якщо ми візьмемо бюджет російський, то ми розуміємо, що неспівмірна частина грошей йде, наприклад, на Чечню. Причому особисто через Кадирова і його адміністрацію. Ну, це суверенність чи ні, якщо зараз обробити ці гроші? Таким чином купується мир фактично в Росії. Це вже момент несуверенності. Росія входить в СОТ, наприклад, входить, подає туди дані, тощо і так далі. Вони обмежили свій суверенітет таким чином? Обмежили свій суверенітет. Росія входить до союзної держави, яку все ніяк не може створити, з Білоруссю. Входить. Причому там, по-моєму, по впорядкуванню на сьогодні президент цієї союзної держави – це Лукашенко взагалі. Ну, тобто, і там є спільні об'єднані засідання кабінетів міністрів. Якщо брати безпеково, то вони входять в ОДКБ, частину делегували. Економічно вони входять в Євроазійський Союз. Так, вони там мають більшу квоту, але тим не менше вони частково себе обмежили і не можуть, наприклад, взяти в односторонньому порядку, там, відмінити поставки з Вірменії або з Казахстану чогось. Тобто, на сьогоднішній день, те саме по Сполучених Штатах, я можу зараз розписати, як ні, давайте так, щоб ще вашому немає зрі, абсолютно незалежних країн сьогодні. Не існує просто сьогодні. Дякую, пане Сергій, ви хотіли до цієї теми. Я скажу навіть більше. Абсолютна незалежність в 21-му світі – це таке ж саме зло, як абсолютна підконтрольність. То там центр, до якого я також тепер долучений, Українська фабрика думки, вона зараз розробляє такий індекс суверенності держави. Тобто від 0 до 100. І ми маємо таку гіпотезу, що найкраще для кожної держави бути десь посередині, баланс. Плюс-мінус 50. Оскільки таким чином ми можемо використовувати і ті інструменти там зовнішнього контролю, але так само захищати власного виробника та інтереси власної держави і не дозволяти використовувати наші сильні сторони на користь когось іншого. Дякуємо, почули вас і йдемо далі. У Страсбурзі сьогодні було гаряче. Дискутували захисники вивчення української мови в школах з представниками інтересів прав національних меншин. Нині депутат, а в недалекому минулому президент Румунії Траян Басеску та колега з Угорщини Андреа Бочкор з групи європейських народників висловились на підтримку прав меншин здобувати освіту рідною мовою. Їхнім опонентом виступив депутат від Литви Андріус Кобіліус, а також представник групи європейських народників. Його аргумент, цитую, «Український уряд через законодавство прагне побудувати націю». Кінець цитати. Кобіліус сказав, що українці мають бути вкрай обережні, закликав бути реалістами та не використовувати в якості інструменту можливість вступу України до ЄС і НАТО. Ну, власне, тут до цієї теми можемо сказати, що до ймовірних наших ворогів, ну те не те, що ворогів, а скажімо, блокувальників наших євро і євроатлантичних устремлінь,
Є, крім Угорщини, додалася ще й Румунія. Бо тому що румунська меншина, ну, скажімо так, молдавська і румунська меншина в Буковині і на території Одеської області, вони теж вимагають, скажімо так, часткового ущемлення державної мови, і відповідно, щоб мова нацменшини була в статусі мови навчання. Ну, дивіться, тут є різниця в тому, що від Румунії, від інших країн є певні окремі політики, окремі депутати, окремі представники в міжнародних інституціях, які цього вимагають від себе персонально. А Румунія від України не вимагає, Молдова не вимагає. Європейські народники – це найбільша фракція. Це фракція, так. Але це окремі люди. Якщо ми побачили, всі чотири людини, вони є представниками цієї фракції. І голова фракції, і представники від Литви, вони виступали адвокатами України в цьому випадку. А представник Угорщини, представник Румунії, вони виступали адвокатами національних меншин. Хоча вони всі чотири з однієї фракції. Тим не менш, це персональні позиції. От по Угорщині там є державна позиція, фактично, і державні механізми дипломатичної внутрішньої політики. Чому? Тому що, а, ідеологічна рамка під це, б, зовнішні відносини у Угорщини з усіма сусідами вкрай кепські. В них така сама ситуація з румунами, така сама ситуація зі словаками, така сама ситуація з поляками. Власне, пане Олеже, я чого згадав, коли ще за часів Радянського Союзу і трошки пізніше, коли найгостріші ситуації по мові точились, власне, між румунською владою і угорською, бо тому що угорська меншина, вона найбільша на території Румунії. Абсолютно. Так в них і зараз це продовжується. Там серйозні баталії дипломатичні. Але вони об'єдналися проти України. Ні, це окремі два людини, які об'єдналися в спільному поризі. Це дві держави, які об'єдналися. Ні, диви, там, навіть якщо взяти позицію Румунії, то на офіційному рівні жоден з їх представників про це не говорить. І більш того, навіть з'їзди НАТО тощо, тільки Угорщина блокує, і Румунія є одним з адвокатів. Це колишній румунський президент. Це ж не просто, це людина має статус. Ну, абсолютно колишній. В нас також колишніх багато. І що вони говорять, ми знаємо чудово, які в них різні позиції. Ні, там треба дивитися чітко, що є окремі люди. Знову ж таки, від Румунії немає жодних дипломатичних кроків на те, щоб вони блокували нас десь, вимагали десь, ультиматуми ставили. Те, що будь-яка країна захищає інтереси своїх національних меншин в інших країнах, чи сприймає це з певною болісністю і увагою, це позитивно, і це завжди так було і так є. І проблема того, що ми не часто і не завжди слідкуємо за тим, яка доля наших діаспор і наших меншин в інших країнах, зокрема і в наших країнах поруч з нами, але поруч з тим, ну, якщо... я не думаю, що, наприклад, гуцули, які проживають на території Мармурешського, скажімо, повіту, в Румунії, вони мають українську мову навчання. Ну, в тому та й справа. І так можемо подивитися по всьому прикордонню, і там все дуже-дуже складно. Але, поза тим, є кордон, який склалися, є суверенна політика. І там в аргументі, в повній цитаті представника Литви, по-моєму, там якраз іде мова про те, що потрібно чітко розуміти, що у європейських країнах усюди гарантоване право на вивчення державної мови, і її всюди знають, і у Румунії, і у Угорщині тощо. І це є стандартом. І відмовляти Україні в тому, що є в європейських країнах, в стандарті того, що всі громадяни України мають право і можливість вивчати українську мову, а не так, як пропонують дуже часто представники Угорщини, що мають навчатися угорською, а українською, ну, не знають нічого, в Угорщину поїхали. Є парадокс, в Україні є села, де не розуміють української мови. Так, оце і ненормально. Стосовно захисту, абсолютно правильно. Тому законопроекти, наприклад, українські, мають змогу відправляти до Венеціанської комісії, вона може виносити свої зауваги, вони приймаються українським парламентом тощо. Але тут має бути цивілізований і балансований підхід, бо дуже часто, спілкуючись з тими ж угорцями України, громадянами України, вони кажуть, вибачте, але ми не розділяємо позиції Угорщини, тому що, ну давайте так, банально, з того, що там існує кордон, половина сімей живе, з того, що є різниця цін, є можливості прикордонної торгівлі, тощо і так далі. І перші, хто не зацікавлений в будь-якій там анексії Угорщиною, наприклад, угорськомовних територій, це самі угорці Закарпаття. Тому що в такому випадку вони втрачають. І їх використовує Угорщина як фактор своєї геополітичної гри. Але вони автоматично не стають громадянами Євросоюзу, хоч значить понад 200 тисяч паспортів угорських. Пане Сергію, от так історично склалося, скажімо, ви представник російськомовної частини України, я україномовний українець. Це даність, яка нам дана історично. І ваша точка зору, де тут може бути, власне, бажання не втратити рідну мову, мається на увазі державну мову українську, але при тому всьому створити комфорт, або хоча б не загострити питання, як люблять це робити політики, між, ну, так як історично, між російськомовною частиною України і
україномовної. Ну, не чіпаємо поки що румунську і угорську меншини в нас. От я, там, як ви цілком вірно сказали, я не просто російськомовний у житті. Я українець російського походження. Тобто я взагалі русський чоловік до мозга костей. І ну, так сложилось генетично з моєго роду. Все-таки фамілія Биков, наверное, вряд ли можна її назвати польською або венгерською. Але при тому всьому прекрасно володієте державною мовою. Це подяка моїм батькам, оскільки мої батьки в місті Києві віддали мене до української гімназії, яку я завершив. І здобув гарні знання української мови. Але є велике питання, наприклад, у Харківській області, у Донецькій області, у Луганській області, у Закарпатті. Тобто є національні меншини. Я є представником національної меншини фактично, ну, за етнічною ознакою. Ну, у нас в паспорті не пише етнічної ознаки, у нас пише, у нас немає національності. У нас є політична нація. У нас немає національності в Україні, власне, на жаль. Як на жаль? Та навпаки це примиряло би? Я вважаю, що все ж таки на жаль. Що нам необхідно повернути графу національності. Для того, щоб свій міг свого відрізнити. Але багатство України у нашому різноманітті. Тобто я там етнічний росіянин. Тобто я українець російського походження. Хтось там українець румунського походження. Хтось українець грецького походження. Хтось українець українського походження. І ми будуємо сильну українську державу через наше різноманіття. У нас абсолютно різні герої. У нас абсолютно різна мова спілкування вдома, в побуті. Це в кожній країні так. А якщо ми компактно проживаємо, наприклад, як угорці на Закарпатті, ми хочемо мати можливість звертатись до там, Закарпатської обласної ради угорською мовою. Наприклад. А який шанс тоді, щоб ті села, де компактно проживають угорці, щоб там розуміли на вулиці питання «я хочу попити води»? Дивіться, усі українці, усі громадяни я України… Я нічого веду, просто бо частина російськомовних, України. До речі, це, до речі, ваших, ну, скажімо, якщо етнічну чи сторону чіпатих, я не люблю, але, скажімо, часто російськомовні українці, або, як ви сказали, українці російського походження… Вони часто використовують оці питання надання мови російської, уже як другої, по суті, другої державної, для того, щоб не знати української мови. Хіба не так? Я говорю про частину ваших, скажімо, Я абсолютно є прихильником того, щоб державною залишалась винятково українська мова. Зафіксували. Винятково. Зафіксували. Без будь-яких відступів вліво, ліворуч або праворуч. І більше того, на усіх національних мовниках має звучати саме українська державна мова. Усі люди, які займаються публічною сферою на національному рівні, вони мають спілкуватись у своїй публічній діяльності саме державною мовою, оскільки вони працюють цілком на державу. Але якщо регіональний політик, наприклад, у Харкові, його виборці спілкуються російською мовою. Вони не хочуть знати українську мову. Вони її знають, але вони не хочуть нею користуватись. Я вважаю, він має право і він повинен мати можливість навіть з трибуни обласної ради звертатись до своїх виборців тією мовою, якою вони спілкуються. Оскільки саме ці виборці привели його до обласної ради. Я не хочу з вами сперечатися, бо я тут в статусі телеведучого, а не гость, я зараз ще не дам пану Олегові слово. Але я вам скажу, що коли б цим займалися не політики, а щоб це було вигідно, зручно, то ми можемо мати ситуацію, коли, скажімо, в Варшаві, де зараз мешкає і працює понад 300 тисяч українців, при тому всьому вони, ніхто не піднімає питання, що я не хочу польську мову вчити, але при тому всьому в автобусах, оголошення, всюди українська мова є присутня, і це, власне, для комфорту, бо тому що то є зиск, тобто так, економічний інтерес. Абсолютно. Пане Олег, ваше слово. Тому що це не є елементом політичної самоідентифікації в цьому випадку, а це є інструментом побуту, користування. Але політики розсварити хочуть. Абсолютно. І ви правильно зазначили, що є просто частина суспільства, яка різними мовами спілкується абсолютно, але вона не визнає самої думки того, що можна говорити однією мовою і визнавати іншу як державну.
Тобто для них можливість законсервувати свій маленький світ російськомовний, польськомовний, грецько, угорсько, неважливо. Я україномовний в побуті, на роботі, я з дитинства україномовний, але при тому всьому мені неприємно також, коли влада зараз, сама по суті російськомовна, змушує говорити зі мною україномовним українцем українською під страхом адміністративного штрафу. Так от дивіться, ці люди дуже часто хочуть не мати можливість говорити українською. Тобто не знати її, можливість не знати державну. І отут проблема в тому, що на території України спільною мовою для всіх етносів, націй тощо, самоідентифікації є українська. Якщо хтось займається політикою, публічною діяльністю тощо, якщо хтось говорить про державне управління, він має знати українську, тому що вона є спільною. До речі, не англійська, в тих селах, де компактно проживають угорці на Закарпатті, вони не знають і російської мови. Так от я до чого. Я з Сергієм погоджуюсь в усьому, окрім одного. Я виступаю не за те, щоб на регіональному рівні, тому що регіони в нас так само мультиетнічні. На рівні громади. Ось там може бути певна мова другою поруч з українською. Умовно кажучи, якщо я приїхав до берегу, або приїхав до містечка в Луганській області, або приїхав до в Бесарабію, неважливо, в грецьке село десь в Приазов'ї, я маю змогу мати, мушу мати право і можливість там послуговуватися українською з державними органами, з чиновниками, з пенсійним фондом, з органами місцевого самоврядування тощо. Але поруч з тим, якщо це населений пункт, який історично є грецьким, наприклад, населений греками Приазов'я, тощо, хоча там також дві мови – руська, румейська і так далі, урумська. Тим не менше, вони можуть прийняти рішення. Наприклад, я за таке виступаю, те, що вони послуговуються поруч з тими грецькою. І хтось може прийти і грецькою написати заяву і отримати свої документи. Знаєте, я б підтвердив. Але поруч з тим кожен чиновник, кожна людина, яка бюджетник, отримує гроші з українського бюджету, вона має знати і має користуватися українською мовою. Поруч з тим вона може знати ще 81 мову і бути генієм, і будь-якою з цих мов відповідати тощо. Але перш за все вона є українським чиновником, українським державним діячем, українським працівником місцевого самоврядування. Дякую. Я мушу тільки підтвердження, до речі, сказати, що от позаминулого літа я з своїми двома донечками, також з наплечниками, подорожували по те, що називається Буджакські степи. Тобто це район, власне, Одеської області, який примикає туди до Молдови, до Румунії. І мушу вам сказати, що там, звісно, там Дунайські плавні, там красиво, там Вилкове. Але мене гостили в Кілія село. Не Кілія, Кубей. І там пів села болгари, половину гагаузи. Вони прекрасно між собою дружно. В них я розмовляв і з тими, і з тими, бо то якраз був день села, і однокласники, як то знаєте, збираються. І вони казали, що завжди присікалось на рівні лідерів територіальних громад, моральних авторитетів і священників будь-які прояви, коли діти, знаєте, починають між собою вирізнятися. Бо тому що в першу чергу їх об'єднувало от не етнічна ознака, а то, що вони поряд живуть. Історично, століттями живуть. І тому зараз у нас, якщо немає телефонних дзвінків, ми переходимо до наступної теми. Парламент готується легалізувати гральний бізнес. У законопроекті пропонують заклади грального бізнесу відокремити від інших громадських місць, створити онлайн-систему моніторингу та бази гравців. Бази даних гравців. Ну, а казино хочуть дозволити працювати лише у п'ятизіркових готелях, порушників каратимуть штрафами. Очікується, що кошти від грального бізнесу направлятимуть на підтримку медицини, освіти та спорту. Сьогодні цей законопроект не знайшов підтримки, його відправили на доопрацювання. Мене звати Ольга, і в моїй сім'ї є людина, яка є залежна на гру від азартних ігор. Те, що для вас називається сухо лудоманія, є кошмаром мого життя і драмою останні 8 років. Залежні у моїй сім'ї приховував свою залежність, але вона почала розвиватися у 19 чи 18 років. Повірте, жоден у моїй сім'ї ніколи не взяв його і не повів в жоден гральний заклад і не запропонував йому грати. Я сама не була в ньому і не граю в такі ігри.
Саме тому абсолютно неприпустимим є ті норми закону, всіх законів, які сьогодні фактично легалізують доступ молоді з незрілою психікою для цих закладів, починаючи з 18 років. В нас є ще додаткова інформація, що, власне, після виступу пані Ольги всі гаряче аплодували, і саме тому вони відхилили якраз розгляд цього законопроекту. Я теж мав ситуацію, коли в нашій родині теж була людина, яка була залежною грально, але при тому всьому ми мусимо сказати, що п'ятизірковий готель – його сина, можливо, би не пустили. І створювати базу даних гравців, а ще скоро, як колись нашивали там шестикутну зірку, тепер будуть, якщо там гравець назив там лото або щось таке. Ні, ну це абсурд ситуації. Хоч з іншого боку, ви зауважте, три депутати-мажоритарники по місту Києву не проголосували, заблокували, проти. Вся фракція, так звана частина депутатів, яка контрольована повністю паном Аваковим, в «Слугах народу», теж не проголосувала. Ну, і там є кілька продажних мажоритарників, які голосують, ну, так як ми деколи чуємо, ймовірно, за гроші. Отже, пане Сергію, ваша точка зору, бо є ж так званий податок на гріх. Це коли на вино, на алкоголь, на гральне дають податок, який потім допоможе їх лікувати, тих, хто постраждали. Я вважаю, що в стані економічної кризи ми сьогодні не можемо йти до якоїсь там легалізації грального бізнесу. А коли просто мінти кришують і від того тільки мають прибутки? Це інша проблема, яка нагадаю, так, Аваков, також дуже, фракція Авакова. Я ж кажу, також дуже, дуже проблемна та страшна. Ми ж усі з вами живемо там в містах, в селищах, в містечках, і ми спостерігаємо, що там якісь лото і там якісь ігри. Вони ж на кожному кроці. В нас в будь-якій бідній країні, якщо ви йдете по вулиці, дивитесь, кругом ломбарди, кругом гральні заклади і аптеки. Тобто це секонд-хенд, магазини секонд-хенд. І секонд-хенд. Але ця тріада, вона завжди розповсюджується саме в Українах, які перебувають в економічних кризах. Так званої перехідної демократії. Не перехідної демократії. Жарт, у стані такої собі економічної коми. Коли люди зневірені, коли в людей немає грошей, і вони хочуть вірити у те, що вони зможуть виграти у казино. Що вони зараз закладуть свій телевізор або мікрохвильовку, потім завтра вони зароблять ці гроші, віддадуть, і знову в них буде ця мікрохвильовка. Але насправді це так не працює. Я зрозумію, пане Сергію, коротеньке питання. У тому випадку, якщо ми дійсно легалізуємо гральний бізнес, в нас може виникнути ситуація, коли буде зростання злочинності. Але, знову ж таки, залишати у тому стані, в якому воно є зараз, нерегульовано або фіктивно регульовано, також неможливо. Дякую. Ще таке від мене коротеньке питання. Ви азартний чоловік? Абсолютно ні. Ви ніколи не грали в казино? До речі, ні. Був у Монако, до речі. І якось нас водили там, на екскурсію. Зараз, поки ви розмовляли. Мені більш цікавіша була траса Формули-1. Зрозумів. Зараз, поки ще не перейшли, ви більше розлогу, будете також вашу точку зору стосовно мафіозності цього виду бізнесу, який хотіла би держава контролювати. Але ви азартний чоловік? Ні. Тобто ви не грали ніколи в казино? Ні, в плані там, казино, азартних гір, ні. А в карти на гроші? Ні, на гроші не грав. Гаразд, тепер можете, власне, розказувати, як неазартний чоловік, про те, що варто, чи варто заборонити, чи підтримати азартні ігри. Дивіться, на жаль, це азартний бізнес. Я зі сходу України, з промислового містечка, з Горлівки, і, на жаль, я цього бачив дуже багато. І в різних, і в сім'ї, в моїй, зокрема, і в багатьох сім'ях з цією проблемою стикалися дуже серйозно. Тому що в промислових, промислових депресивних містечках, а тим паче, якщо це депресивне промислове містечко, але де є гроші, тому що є великі підприємства, то це взагалі окрема історія, де на кожній зупинці завжди були ці автомати тощо і так далі. Але тим не менше, ціннісно я скоріше схиляюся до того, що воно має бути заборонено. Тому що я бачив ці людські гори і так далі. З точки зору раціо, як політолог, я розумію, що заборонити ми в Україні цього не можемо проконтролювати нормально. Є ж відсоток азартних людей. Виходимо на вулицю, ми бачимо, що це неможливо. Тим паче, що я розумію, що з розповсюдженим в Україні інтернету зі старішенням аудиторії інтернет-користувачів, інтернет-сайти, тощо, інтернет-казино і так далі, вони будуть розповсюджуватися ще більше. І через 5-10 років
вже навіть ті автомати будуть закриватися на вулицях, тому що люди з дому не будуть виходити, але будуть просаджувати всі свої гроші. Ну це складніше, бо колись, я ще пам'ятаю, за Радянського Союзу гральний бізнес був заборонений, не було казино, не існувало в Радянському Союзі, але при тому всьому були тільки підпільні, так звані більярдні, і в них були підпільні картярські столи. Але просто розумієте, зараз чи там 10 років тому візьмемо, у людей картки не у всіх були, розуміємо, скільки банкоматів, банків тощо було і так далі. Бо інтернет був ще повільний тощо. Через 5 років в Україні картка вже є у кожного майже. Через 5 років майже всі зможуть користуватися цим онлайн-казино, розуміти, як їм користуватися, просто через час. А воно не регулюється ніяк в Україні. І ми не можемо ані вирахувати, ані потім допомогти людям, ані податку отримати. І саме страшне, що для дітей, для молодих таких некритичних розумів, коли лідери, так звані, там різні знамениті футболісти, то все рекламують якусь ту мережу тих миттєвих лото. А там розбери, чи це спортивні ставки, тоталізатори, чи це онлайн-казино, чи це фруктики ці. Да? Тому, якщо немає системи, яка би регулювала це, частину забороняла, по частині створювали жорсткі рамки, відслідкували тощо, то тоді ми просто робимо отаку, ти робимо вигляд, що цього не існує. Ну і так ви ж обоє, так по суті, сказали заборонити, знаючи, що завжди в кожному суспільстві воно є відсоток людей азартних. Тому я кажу, що я не говорю про абсолютну заборону. Я говорю про створення адекватних, нормальних правил гри, закон зробити, які потрібні. Закон, який пропонувався, до нього є велика кількість претензій. Раз. Два. Цей закон тоді має в перехідних положеннях прив'язуватись до рівня довіри до правоохоронної системи, до реформи судів і так далі. Чому? Там було 8 варіантів законопроектів. Так, їх було ціла низка. Так, і тому я до чого веду, що в даній ситуації є такий, знаєте, народний прислів'я чи народна мудрість, що якщо п'янку неможливо зупинити, її треба очолити. І в даній ситуації держава логічно мала би контролювати цей процес, не давати там це, щоб це знову кришували мінти і тому подібне. Гаразд, ми переходимо до наступної теми. Українці більше вірять в існування Святого Миколая, аніж у Діда Мороза. Ось таке святкове соцопитування провела група «Рейтинг». Найбільше у Миколая вірять на заході України – це 58% опитаних. У Діда Мороза вірять усього лише 31%. Серед таких людей більше жителів півдня, містяни, жінки, молоді і забезпечені українці. Наші журналісти теж вирішили запитатися, чи вірять українці у Святого Миколая. І про це рубрика «Одним кадром». Сьогодні в Україні святкують свято Миколая. Та за традицією у цю ніч отримують подарунки. Скільки українців дотримуються традицій, ми вирішили поцікавитись сьогодні в столиці. Для об'єктивного результату, як завжди, наше опитування на одному кадрі. Доброго дня, скажіть, чи святкуєте свято Миколая? Якщо так, чи отримали щось під подушку? Отримали. Солоду. А ви? Арахісову пасту. Ага, ви? Молодець. He's not from Ukraine. Це гарне свято. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте свято Миколая? І якщо так, чи отримали щось під подушку сьогодні? Цукерки. Гарне свято. Вам теж. Доброго дня. Скажіть, чи святкуєте свято Миколая? Так. Гарне свято. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте свято Миколая? Якщо так, чи отримали щось під подушкою? Ну, в даний момент ні. А взагалі? Взагалі так. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте свято Миколая? Святкую. Чи сьогодні під подушку отримали? Я ні, малий отримав. Це у вас регулярна традиція? Так, регулярна. Гарного свята, до побачення. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте свято Миколая? Ні, не святкую. А це в перший рік чи постійно не святкуєте? Ну, не перший рік, ну періодично, я так не святкую свято Миколая. Я просто Різдво Христове тільки святкую. До побачення. Доброго дня, скажіть, чи святкуєте свято Миколая? Так. Да. А що сьогодні під подушкою отримали? Ні, але на роботі отримала. А, супер, гарного свята, до побачення. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи святкуєте свято Миколая? Так, святкуємо. Що сьогодні під подушкою отримали? Отримала. Гарного свята, до побачення. Вітаю, скажіть, будь ласка, чи святкуєте свято Миколая? І якщо так, чи отримали сьогодні щось під подушкою? Святкую, але, на жаль, не отримала, з огляду на те, що вже вік не такий. Ну, гарного свята, до побачення. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте свято Миколая? Якщо так, чи отримали сьогодні щось вночі під подушкою? Я не отримала, отримала моя дитина. Супер, а так це у вас регулярна традиція? Регулярна традиція, да, отримала шиншилу. Супер, гарного свята, до побачення. Вітаю, скажіть, будь ласка, чи святкуєте свято Миколая?
Святкуємо, так. Отримали сьогодні щось під подушкою? Так, звичайно. Це у вас регулярна традиція? Так, так. Гарна свята. І традиційно у День Святого Миколая в столиці запалюють головну ялинку країни. Цього року вона засяяла на Софійській площі. Час нашої розмови добіг до кінця. І я на завершення хотів би, власне, щоб ви таке щось добре, світле, вічне, ну, тим більше сьогодні свято покровителя Святого Миколая. Будь ласка, вас хвилина. Я хотів сказати, що ми дивимося популізму в політиці. Якщо в нас люди вірять в Діда Мороза і Святого Миколая, то чому ми дивимося, що вони вірять в якісь там панацеї політиці? В сіті лайти різні, білборди. Але, направду, хотів би сказати наступне, що це показує, що ми все ж таки залишаємось романтиками, не дивлячись на всі ті невзгоди, які є українців. І слава Богу, що ми подекуди з очами все ж таки до гори дивимося в майбутнє, ані під ноги з опущеними очима. Колись сказав Маяковський, здається, що гвозді можна робити з таких людей. Ваш оптимізм на сам кінець програми? Я вважаю, що треба мріяти, не боятись мріяти. І тоді будь-які мрії будуть збуватися. Але, знову ж таки, варто боятись, про що ви мрієте. Бо, знову ж таки, мрії схильні збуватися. Бліц, вам щось Миколай сьогодні під подушку поставив? Приїду додому, дізнаюсь. А ви вночі навіть... Ага, зранку ні. Вам? Так само. Я ще не був. Тихо, не говоримо про те, що ви вдома ночували. Гаразд. Цієї години зі мною в студії були політолог Олег Саакян та політичний експерт Сергій Биков. Дякуємо за бесіду. За кілька хвилин ми повернемося до ефіру. Дочекайтеся та залишайтеся з КРТ.